мої вітання. 22 роки тому Верховна Рада прийняла Конституцію України, основний державний документ. Як це відбувалося, пропоную переглянути у сюжеті. З депутатами Верховної Ради від Тернопільщини Миколою Горвалем та Михайлом Ратушним ми зв'язалися телефоном. Сьогодні вони живуть і працюють у Києві. У червні 96-го особисто голосували за прийняття основного закону України. Тоді більшість Верховної Ради була комуністична фракція. Без неї ми не могли нічого прийняти. На другий день кінчався так званий конституційний договір між президентом і парламентом. Якщо б ми не прийняли, то очевидно, що була б поставлена таку критичну ситуацію Верховна Рада як нездатна. Тому розприклався за те, що все-таки конституція була прийнята. Величезну цю позитивну роль тут зіграв голова Верховної Ради. Він тих комуністів висилав по декілька разів. Ідіть порадьтеся. Змусив їх проголосувати. Михайло Ратушний вперше за 22 роки розповів, що зробив, аби Конституція набрала якомога більше голосів. Я проголосував за Конституцію 5 картками. Серед них картки двох комуністів-депутатів з Одещини, які мені їх залишили. Картка тодішнього депутата від Тернопільщини Леоніда Макаровича Кравчука, який мені також залишив свою картку для голосування. І ще одного депутата з Херсонщини. Леонід Макарович Кравчук завжди без 5-6 вечора складав свої речі як депутат, а його робоче місце було поряд зі мною. І рівно в 6 під звук курантів, як кажуть, покидав робоче місце. І коли він тоді зібрався йти, я йому сказав, що а як же ж Конституція? Він сказав, що я не вірю, що тут її буде прийнято. На що я відповів, що я вірю, і попросив його залишити мені свою картку для голосування. В той час ще не було такої жорсткої норми регламенту, яка передбачала, що депутат має голосувати особисто і лише. Ось, і з другого боку, я до сьогоднішнього дня не чую докорів сумління, що я так зробив. Якраз цих 5 голосів доволі часто вирішували на користь того, що та чи інша стаття була проголосована. Депутат Тернопільської міської та обласної рад першого демократичного скликання Іван Полевий розповідає, коли після тривалих баталій Конституцію нарешті прийняли, плакав від радості. Сьогодні відчуває розчарування. Конституція – це є тріада – людина – основа, суспільство – держава. Держава, як така, опираючись на Конституцію, дотримується цього основного закону. А є окремі люди – це, ви прекрасно знаєте, їх порядка 10 родин, які захопили всі, практично всі ресурси і обкрадають як цю людину, так і суспільство, так і державу, зокрема. Нагадаю, ми працюємо у прямому ефірі, телефон студії 25-25-97. І сьогодні у нашій студії правозахисник Іван Парубій і професор Василь Ященко. Доброго вечора. Отож, світова громадськість визнала Конституцію України одною з найбільш досконалих і також демократичних. Чи погоджуєтеся ви з твердженням? Чому? Ми, мабуть, дамо слово старшому, тому що він більш досвідчений. Я дякую. З недавнього часу мені страшенно подобається статус старшого. Ось, тому що це помітно у маршрутках, у публічних місцях. Але я скористаюся цією нагодою. Перш за все хочу заявити, що я страшенно люблю культуру свого народу. Я не люблю пересічного українця, який становить більшість, і не люблю свою державу. Тому-то я буду опонентом не Конституції, а опонентом реалізації цього основного документу у житті українських громадян. Чому? Я працюю в Сполучених Штатах Америки в одному з коледжів Іллінойського університету і маю можливість порівняти просто законотворчість, законослухняність і законовиконання українців у Штатах і тих самих українців у
Тернополі і в самій Україні. На цьому побудована моя концепція, і тому-то хочу сказати зразу, як документ, українська конституція наша ідеальна. І це підмітили ведучі. Вона була ідеальна і за Пилипа Орлика. І всі часи ідеальна. Питання стоїть, а чому ми так живемо? У чому причина? Де фішка? Що документ основний ідеальний, а ми з вами нарікаємо, починаючи від того ж пересічного українця, кінчаючи Іваном Польовим, на те, що ця держава грабує українця, грабує його особистість і грабує саму державу. Прошу. Пане Іване, на вашу думку, чи досконалою є Конституція України? На мою думку, Конституція України є однією із найкращих конституцій у світі. Це не тільки моя думка, це думка правників, практиків і наукової спільноти також. Проте я дещо буду апелювати до свого колеги по студії. Не держава грабує українця чи Україну, а, як сказав в сюжеті колишній депутат, це кілька родин, які це роблять. Це різні речі. За визначенням права, за юриспруденцією, держава, вона і є організація політичної влади, правлячої еліти суспільства. Проте, мабуть, ми дочекаємося ще таких часів, що буде жити краще. Я би сьогодні, в переддень свята, святкуємо Конституцію, прийняття Конституції, сконцентрував свою увагу на проблемах самої ж Конституції, а не абстрактних речах, бо вони трошки інші. У нас стоїть питання не в тому, чому ми так живемо, а сама природа реалізації цього права. А пан професор не дасть мені, напевно, злукавити. Якщо він працював в Штатах, то він знає. Там цей принцип зберігається чітко. Правова держава має кілька ознак, але дві основних – це правова визначеність. Людина повинна знати, вступаючи на точку А, вона піде в точку Б, а не, як у нас є, точку С або точку Д. І невідворотність покарання. У нас в державі, на жаль, буває так, що людина, яка проста, так, може скоїти якийсь проступок і реально відбути міру покарання. А є люди, які вагонами кудись щось роблять, так, і вони далеко владчуються. Тобто є проблеми, зокрема, з реалізацією Конституції? Так, звісно. В Штатах, напевно, мене поправлять, якщо я помилюся, незважаючи на те, конгресменти чи не конгресмен, от ми дивимося новини і таке інше, Трамп президент, а скільки проблем створив спецпрокурор Мюллер. Допитують всіх і невідомо, чим закінчиться. Там реально можна отримати або довічний строк, або дуже маленький, три довічних чи там 300 років. У нас же ж того нема. Чому ідеальна конституція не завжди працює? Чи не всі статті цієї конституції працюють? Чому? Я хотів би сказати, що користуватися словами «на жаль» і «пересічний» – це загальщина. Однак, чому ті самі українці, які є у Чикаго, у Лос-Анджелесі, у всіх великих містах України, є законопослушні? І ці самі українці в Україні поступають, на жаль. Це питання не тільки психологічне, філософське, діалектичне. Це питання побуту, це питання реальної дійсності. Чому так є? Ну, ось візьмемо простий приклад. Я знаю сім'ю в Америці, яка, дитина якої повинна йти у школу, там, де це реформа освіти, там, де вона живе. Але вони не хочуть туди її відправити, тому що, на їхню думку, це погана школа. І вони переїжджають у інший район, там, де гарна школа, щоб дитина по закону пішла, на їхню думку, у кращу школу. Ви скажіть мені, коли у нас вступить в дію цей закон, сильні світу міста, області підуть у школу звичайну на окраїнах, чи підуть у школи центрові, там, де діти завжди їхні ходили? Тут буде виняток? Буде. Отже, питання стоїть не в тому, що держава, що держава не забезпечує, хоча вона не забезпечує. Я хотів би сказати, а де є такі державні інституції,
великі, багато, де людина може вибирати між приватними інституціями, організаціями, комунальними і державними. Якщо б було їх усіх багато і рівномірно, вона могла би вибрати. Але коли державних нуль або біля нуля, а комунальних трохи більше, а приватних ще більше, і їй створюють такі умови, не згідно Конституції, Конституція вірна, такі умови, що вона змушена вибирати, іти на тих умовах, жити і діяти на тих умовах, які є у суспільстві. І таким чином Конституція вірна, благородна, найкраща, а в реальності ми не маємо можливості скористатися цим правом. І чи ви беріть освіту, чи ви беріть медицину, чи ви беріть підприємницьку діяльність, умови створюються такі комунальними керівництвом, бо комунальне керівництво – це громада. Вибрали мера чи вибрали начальників департаментів. І від імені громади мер і начальник департаменту розпоряджаються тепер іменем громади. І що громада не може помилитися? Ми всі часи помиляємося в депутатах, усі. Я був учасником усіх революцій. Ми що вибрали той найкращий парламент? Просто він стає якіснішим трошечки. Але все одно закони, підзаконні акти, постанови Кабінету міністрів абсолютно нівелюють або багато нівелюють положень Конституції. От тому українець звичайний живе не по Конституції, а живе в тих умовах, які йому диктуються від імені держави. Я хочу більш локалізувати обговорення конституційних прав, зокрема, із права жителів Тернопільщини. Із задоволенням. Як часто порушують? Я живу на Східному масиві. Є дві-три вулиці. Слівенська, яка ще малесенька вулиця коло будинку навпроти мене, і моя вуличка, де живу я. Слівенська. І наступна вулиця, де є родичі Сергія Віталовича, заасфальтована, забрукована, з під'їздами, із цими можливостями, щоб доїхали на колясках. Моя вуличка з ямами. Ми вже зверталися до депутата Грицика з вибоїнами. Там відмовляється їхати швидка допомога, тому що трасе хворого так, що він може померти у машині. Питається, це законно? Законно, тому що ці вулиці ремонтуються згідно рішення міської ради. Це справедливо? Несправедливо ніяким чином. Але до кого ти поставиш претензії? На цьому ж масиві є скільки уже яток, лоток, магазинчиків, будок, ще менших будок. Там немає можливості дихати. Це законно? Законно. Міська рада прийняла рішення. Це справедливо? Несправедливо. Там не можна рухатися в обидва боки. Там будинки і мазинчик, там будинок, і їх багато є. Розумієте? І створюється враження архітектури непогано. Це так звані мапи, малі архітектурні форми. Да? Створюється враження, що нібито добро дозволили людям мати роботу. А насправді це повертається користю для тих, хто приймав це рішення, і користю для тих, хто там працює. І хоча б це було справедливо, це несправедливо. Тому що я знаю таку одну будку, інакше її не назвеш, я не буду назвати, до цієї будки, де торгує батько, дружина, невістка і син, вже три рази на моїх очах викликали міліцію за обважування, за високі ціни. Міліція приїжджає, оформляє акт і виїжджає. Я їй кажу, а чому ви не звернетеся до інших структур комунальних, аби припинили отаку торгівлю, бо там тільки батько має ліцензію, а всі інші ліцензії не мають. Вони повинні сплачувати гроші за оцю ліцензію, вони не сплачують, їх кришує якийсь відповідний силовий орган, а вони кажуть, а це не наша проблема. Я кажу, так ви зверніться як громадяни. А як громадяни вони не хочуть. Таким чином, Конституція, її реалізація у державі, у громаді і у кожного з нас, ось тут. Якщо тут немає, то я не знаю, як реалізувати Конституцію, чи я не прав. Пане Іване, з якими питаннями найчастіше звертаються жителі Тернопільщини щодо порушення їхніх конституційних прав? Треба розуміти систему права. Конституція є
нормами прямої дії, і вона, так би мовити, окреслює все коло, весь спектр нашого життя. Тобто коло має 360 градусів. Але закони, підзаконні акти, вони мають певну спрямованість, наприклад, певний сектор, так? Медицина, освіта, підприємницька діяльність. На сьогоднішній день дуже багато, звісно, є проблем, але проблеми тут, скоріш за все, не так в Конституції, як у виконанні і реалізації законів і їх якості. Бо дуже часто виходить так, що на закон є кілька підзаконних актів, які суперечать одні одному. Як їх реалізувати? Реалізовують так, як можуть, як які умови є. Проте, якщо тема нашої розмови порушення саме Конституції, то треба вибирати відповідні сектори. Я би назвав, наприклад, що спадає на думку, таких три основних. Ну, в Конституції у нас зазначено, що людина, її життя, здоров'я є найвищою цінністю. Так? Є така стаття 48, яка каже, що людина має право на певний життєвий рівень. Чи можемо ми, в тому числі і тернополяни, говорити, що в нас є відповідний життєвий рівень? Крім того, далі можемо говорити 46-та, яка каже про те, що держава бере на себе обов'язок забезпечувати нормальний життєвий рівень людей із обмеженими можливостями, наприклад, ну, тих же інвалідів чи пенсіонерів. Пенсія за Конституцією, це вказано в Конституції, повинна бути не меншою, ніж мінімальний життєвий рівень. На перше липня десь буде 1435 мінімальна пенсія, так? І також самий рівень має бути 1435 для малозабезпечених, для пенсіонерів. Але давайте подумаємо, чи можна вижити за 1435 гривень. Тобто держава формально на себе бере обов'язок і вона його нібито виконує. Ну, але чи воно так є? Наприклад, ще один такий пункт, цілий пункт для Тернопільщини, це також важливо. Держава забезпечує право власності, так, право підприємницької діяльності, право на конкурентне середовище і таке інше. Але також держава забезпечує якість цієї підприємницької діяльності. От, скажімо, великі сільськогосподарські виробники. В Конституції зазначено, що держава має гарантувати якість використання земель і екології. Чи можемо ми зараз говорити, що після кількох десятків літ використання цих земель збереглася її родючість? Очевидно, що ні. Там вже стільки хімії, напевно, що ой-ой-ой. Ну, це ж порушення Конституції, якраз нашого ж регіону. Ну, я вже не говорю про конкуренцію, тому що життя в країні починається з чого? Починається з заробітків. Фінанси, економіка – це є все базис, все інше – надбудова. Люди живуть, якість їхнього життя починається з того, скільки вони мають в кишені. А це починається і праця, або є можливість працевлаштуватися в Тернополі так, щоб мати заробітну плату таку, за яку можна прожити. Не просто мінімальна, як визначає Кабінет міністрів, і ви собі там проживайте, як хочете. Це ж нереально. Підприємницька діяльність, відсутність конкуренції. Як мій колега по студії каже, чи це конкурентне середовище? Одним дати можливість поставити якийсь МАФ на проході, де люди проходять, бо там більша кількість покупців, а іншому це не дозволити. От вам і держава, от вам і конкуренція. Це якраз порушення Конституції. А в чому той бар'єр, який заважає виконуватися Конституції? Я скажу, у чому. Перш за все, треба починати із серцевини самого українця. На мою думку, та не тільки на мою думку, він не здатний протистояти. Протистояти державі, протистояти лідерам громади, протистояти несправедливості. Він здатний пристосовуватися. Чому це так? Є величезна кількість причин, чому це так. Я слухав недавно по ЗІКу, телеканалу ЗІКу, фермент спротиву Глузмана. Це той дисидент, який відсидів у радянських таборах величезну кількість років за одного, що не підписав висновок психіатричний, що Григоренко генерал хворий. І Глузман каже,
А пропадає фермент спротиву. Пропадає. Чому пропадає? Та тому, що українець по своїй натурі, який любить тин, хату, виходок, садок, паркан і там стодолу, немає тут цього, він пішов за кордон, заробив, важко заробив, купує це тут і задоволений. Сьогодні я ходив по місту з ним своїм товаришем і казав, послухайте, то у вас лексусів, це японських мерседесів, більше, ніж у тому місті Іспанії, де я працював. Але повернемося до конкретного. Проблема у дуалізмі, у протиставленні між тим, що є в документі, і між тим, що робиться. Між тим, що робиться у виконавчій владі, законодавчій владі, у судовій владі, це величезні протиріччя. Іван Драч назвав українця, кожен українець – це троїсті музики. Одне думає, друге говорить, третє робить. А троїсті музики – це класика українського весілля. Так ось, поки не зміниться сам українець, поки він не буде здатний жертвувати собою, жертвувати від найпершого до президента, який точно не жертвує, який точно робить бізнес на всіх бідах, що є в Україні. Так от, поки він навчиться жертвувати, у нас не буде чіткої, у нас не буде практичної конституції. Я назву свого навіть один приклад. Я знаю товариша, який має у спадщину будинок у Скалаті, коло нього город. Той город або ту присадибну ділянку не дають йому приватизувати. Кажуть, бери в оренду. Він уже дійшов до Верховного суду, виграв усі попередні суди, що він прав. А йому не дають приватизувати. Кажуть, давай хабаря. Він уже витратив, тепер увага, 10 тисяч гривень на оці усі суди, на адвокатів і різну документацію. І каже, я дійду до кінця. А скільки таких сьогодні бідних українців, аби вони хотіли дійти до кінця, ми щоб могли боротися? На хвилину продовжимо, а спробуємо дати відповідь наразі на запитання. Доброго вечора, ви в ефірі. Доброго вечора, ми готові вас почути. Алло? Можете висловитися, ми готові вас почути. Алло. Слухаємо вас. Ми вас чуємо, можете поставити запитання. Алло. Якщо ви в ефірі, зірвався дзвінок і... Я продовжу. Я скажу, я міг би знати підприємця, який каже, я податківцям хабар не дам. У нього є всього-навсього три точки. Вони одночасно накидаються на ту точку, роблять ревізію, порушень нема, де вимагають хабара. Вони вимагають корупції. Так ось, що я хочу сказати? Це законно? Законно, тому що вони законно перевіряють, згідно закону. Незаконно те, що вони хочуть, аби їм оплатили. Так само, як незаконно усім чиновникам геокадастру, аби їм давали хабара за те, що приватизує людина законно свою ділянку. Однак, таких впертих, таких гарних українців є ще дуже мало. І в цьому проблема Конституції. З проведенням децентралізації також виокремлюються деякі питання, зокрема у Тернополі, до прикладу, питання права людини на безкоштовну освіту. Я вам зразу скажу. Наразі ми маємо, що садочки, наприклад, стають недоступними для усіх. Я вам скажу зразу, але приведу приклад. Є фермер, який має продукцію, щоб відкривати то підприємство, приїхало все обласне начальство, щоб розрізати стрічечку, а віддати йому приватизацію цю землю не хочуть. А тепер стосовно освіти. Працюючи в коледжі Іллінойського університету, я подивувався, такі розумні діти, так гарно мислять. Чого вони такі вільні? Це ж ті самі українці. Я мав студентів в економічному університеті, розумні, гарні діти. А чого вони мислять по-інакшому? І за однієї причини, я вам скажу чому, я, на жаль, відкрив тільки це в Штатах. Там, коли є програма, не іспити щорічні, здав іспити, пройшов на другий курс. Ти у Штатах можеш, маєш програму п'ятирічну, і вона розбита по роках. Ти не здав за якийсь перший рік, ти можеш здати їх на п'ятий рік. Аж на п'ятий. Якщо ти не здав, тобі не дадуть диплом.
Якщо ти не здав тоді, коли ти хотів, ти платиш певну суму і знову здаєш. У нас так само, крім одного. Якщо ти не здав певний предмет на першому чи на другому курсі, дали тобі можливість 3 рази, тебе виключають з університету. Там не виключають, а тут виключають. І тут підла хитрість, розумієте? Якби в нас так не виключали, а давали можливість здавати напротязі періоду навчання, було б все гаразд. І на завершення нашого ефіру я хочу ще уточнити деякі деталі. Як можуть впливати українці, зокрема жителі Тернопільщини, щоб їхні права не порушувалися? Пане Іване. Ну, я буду апелювати своєму колезі, тому що якщо він був в Штатах, то він має розуміти одну просту річ. Він апелює до того, що в нас погана психологія в українців. А як же ж говорити про психологію американця? Американець – це єдина нація? Ні. Що нігерієць українцю в Америці брат? Ні. А китаєць іспанцю, який в Америці брат? Ні. В них однакова психологія? Ні. Як тоді в них така держава виходить? А все дуже просто. Право. Право і ще раз право. Все базується на законі. Чітко. Якщо ти перейшов вулицю, в тебе штраф і невідворотність покарання, незважаючи на те, чи ти конгресмен, в тебе штраф, бо тому що ти порушив закон. Тому, вертаючись до проблематики Конституції, є за Конституцією 3 гілки влади – законодавча, виконавча, судова. Вони всі 3 незалежні. Держава буде, як і організм, будь-який організм, має мати імунітет. Так от, імунітетом в організмі держави є судова гілка влади. Якщо буде вибудована за Конституцією дійсно незалежна, ми в цьому напрямку працюємо, є новий Верховний суд, є створюється зараз антикорупційний суд. Якщо буде незалежна і сильна гілка влади судова, усе в нас буде гаразд, тому що будь-хто може попасти до суду і будь-хто може отримати покарання. Маємо запитання від телеглядача. Доброго вечора. Доброго вечора, ми готові вас почути. Добрий вечір. Говоріть, будь ласка. Добрий вечір. Скажіть, будь ласка, в мене запитання до обох учасників вашого телемарафону. Слухаємо. Скажіть, будь ласка, оце от, що придумав Медейський, що люди, які проживають, припустимо, на Збаращині, Теребовлянщині, пенсіонери, заходячи в тролейбус, не мають права їхати, що з них вимагають, з них принижують, їх виганяють з тролейбуса. Хіба це не антиконституційно? Тому що у Львові, наприклад, я їхав у Львові, я їду по посвідченні, в електричці їду по посвідченні, приїжджаю в Тернопіль, який я тернополянин, і не маю карти тернополяка, не тернополяна, а тернополяка. Мене виганяють з тролейбуса. Хіба це правильно? Дякуємо. Це приниження, це ділення людей на 2 сорти. Дякуємо за запитання. Чи це є порушення конституційних прав? Відповідно Конституції всі громадяни є рівні. Я як правник дуже негативно ставлюся до тих всіх прийнятих законодавчих актів, які обмежують прав людей. Ну, скажімо, там та ж сама карта тернополянина, чи там інші речі є. Їх є доволі багато. В нас зовсім недавно, порівняно недавно, кілька років була скасована така ще радянська норма, як приписка, так, і зараз реєстрація місця проживання. Таких питань багато. За Конституцією всі громадяни рівні. Незалежності від того, де ти проживаєш, який твій соціальний статус, скільки в тебе грошей в кишені, якого ти віросповідування чи кольору шкіри. Тому це абсолютно неконституційно, як на мене. Пане Василю, хочу вас ще запитати, як можуть впливати тернополяни, жителі області, українці, щоб їхні конституційні права виконувалися. До прикладу, питання, які актуальні для жителів Тернопільщини, пов'язані, наприклад, з картою тернополянина проїзду в обласному центрі. Тільки виборами, інакшого виходу у демократичному суспільстві немає, тільки виборами. Інша справа, що той же пересічний українець, я це підкреслюю, купується на вибори. Я знаю українську сім'ю, яка говорила так, ну Янукович мені дає за кожен голос 50 гривень, а Ющенко не дає нічого. І хоча вона співала українських пісень, але проголосувала за Януковича. І цей синдром є розповсюджений дуже і дуже велико і широко. А тепер стосовно картки тернополянина. Так,
вірніше так, правильно, усі пенсіонери рівні перед законом. Чому у Тернополі не рівні? А тому що тернопільському комунальному бюджету не вистачає грошей усіх переводити. А чому не вистачає грошей? Це питання багатьох інституцій, у тому числі і адвокатських, і кримінальних. Бо я вважаю, що могли би перевозити всіх. Але оскільки треба для себе, для Мединського, ще для когось і ще для когось, то тому вирішили перевозити тільки тернополян. Така моя думка. Хоча, в принципі, це неправильно. Як все ж таки вплинути на ситуацію, пане Іване, на завершення? Скажу вам свою думку, вона незмінна. Я вже це повторюю дуже довго. Єдина система, єдина гілка влади, яка в державі є, може виправити будь-яку ситуацію в державі. Це судова гілка влади. Іншого ще суспільство не придумало. Ми базуємо своє, нас базується все на римському праві. Подивіться в історію. Там, де сильна судова гілка влади, порядок і спокій. Якщо вам видається, що закон неконституційний, ви подаєте в Конституційний суд, він його розглядає, визнає норму права, прийнятою Верховною Радою, неконституційною, і він втрачає силу. Тобто іншого способу, законного способу. Звісно, можна зробити ще один Майдан. Звісно, можна зробити будь-що, акти непокори. Але це ж неправильно. Якщо ми хочемо жити нормально, у нас повинна бути дуже сильна, незалежна судова гілка влади. І не треба маніпулювати тими всіма... При одній умові. Щоб суддях були громадяни ті, які привикли до закону. Американські, німецькі, англійські, а не українські, які привикли хитрувати і маніпулювати. Я дуже дякую вам за роз'яснення, дякую за участь в програмі. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з правозахисником Іваном Парубієм та професором Василем Ященком. До зустрічі в ефірі.